частково гідним справді, мабуть, неможливо бути, і це нонсенс. Ми ж завжди хочемо знайти щось посередині, між тим і цим. А так же ж не буває. Тобто, якщо у нас є чітко визначений законом напрямок, який прописаний в законі про засади внутрішньої зовнішньої політики, і це напрямок називається «Вступ до Європейського Союзу», то все інше є незаконним. Тут я, знаєте, згадаю більше не Петра Олексійовича, а вже екс-першого віце-прем'єра пана Хорошковського, який просто вголос і доволі чітко заявив, будь-які речі, пов'язані з Митним Союзом, є незаконними. І тут, чесно кажучи, важко... Ну, Азаров його одернув. Важко щось... Сказав, що це лічне мнення Хорошковського. Ну, тут я думаю, що Хорошковський справді базувався на чітких нормах закону, а не на уявленнях, в тому числі...